Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні виклик коханого на вашу розмову. Сьогодні будемо його притягувати, шепотіти йому на вушко, що він хоче з вами зустрітись, хоче з вами зв'язатись. Нехай зв'яжеться, нехай проявиться той, хто потрібен. Ось я бачу, що енергетично сильні зараз такі розклади, які енергетикою своєю дійсно разом з вами притягують. Не сам розклад, як ваша енергетика, дівчата, притягують саме потрібного чоловіка, яким потрібно хоч щось вияснити, або просто перекинутися парою речень або слів. Так, думай про себе і викликаємо. Зараз викликаємо. Подивимося на його почуття. Перше почуття. Ти поки що подумай про себе, трішки про нього, просто назви його ім'я. Що ти відчуваєш? Ім'я. До. Ім'я. Що ти відчуваєш? До. Окей. Поїхали. Так, що тут у нас сімка? Ну, що я тут скажу? Поки що я бачу чоловіка, який зацікавлений в стосунках, але він зацікавлений із свого боку, як той, який буде розвивати, або прискорювати, або щось робити в цих стосунках тільки для того, щоб його персона була у виграші. Буде це видно вам, чи не буде це видно вам. Він про те зараз, що в нього є певні плани, певні бажання в майбутньому, які повинні бути здійсненими. І якщо ваші стосунки будуть сумісними з його планами, тільки тоді він буде вважати за потрібне саме в цих стосунках розвиватися. Так. Він поки що захищає свої позиції, як бачите. Але в нього все-таки є, бачите, він як на двох стільчиках сидить. Тут є якась маніпуляція, я бачу. Тобто зараз карти отак от вичепили із всесвіту якогось як шару реальності, вичепили саме те, що потрібно вам знати про цього чоловіка. Можливо, він закоханий по вуха і бігає за вами, і дивиться вам в вічі, і каже, як я тебе люблю. Але тут вичепили саме таку картинку, щоб ти щось просто знала про нього. Можливо, це дуже як негативно тут показано. Я бачу, що тут є трохи негативно. Але тобі потрібно про це знати. Чому нам про це кажуть так дивно? Що це за такі відчуття? Тому що в тебе теж буде вибір. Він має вибір, і ти повинна мати вибір зараз. Якщо ти не будеш мати вибору, це найосновніший критерій, який ставлять тобі вищі сили для того, щоб бути з цим чоловіком. Коли ти з цим чоловіком зараз, і не жінка ще, не дружина, і не маєш вибору, таким чином ти начебто з ним і не будеш. Якщо ти маєш вибір, це єдиний критерій, по якому вищі сили дивляться на те, що ти розвиваєшся. Розумієш? І так, якщо в нього є вибір, правильно я розумію, то все рівно він до вас якісь почуття має. І що то за вибір? Давайте будемо просто копатися в цьому, щоб він, можливо, цю ситуацію і проговорив при зустрічі з вами. Розумієте? Так, давайте подивимося вглиб душі, там, де саме ті почуття, які він, можливо, або знає про них, або не знає, усвідомлює, або не усвідомлює. Подивимося туди, глибоко в серце. Що там? Істинне почуття. Ти далеко, то як він відчуває тебе, якщо він далеко? Ти підходиш під роль
тієї, яку хоче він кохати, ти якась свята жінка реально, яка може бути з ним все життя. І він розуміє, що потрібно щось зробити, але він зараз для ваших стосунків, щоб ти була з ним. Я не бачу саме таких почуттів прив'язаності, не бачу зараз. Знову кажу, можливо, вони і є, але чомусь вищі сили зараз акцентували увагу саме на цьому моменті, саме за цю ниточку його сіпають, щоб він в чомусь признався зараз. Можливо, тому, що йому потрібно з вами поговорити, і вищі сили зараз сіпають саме за цю ниточку, так? За цю його струну нервів. Там, де його теж щось хвилює, і він, можливо, не признається вам в чомусь. Що це за другий стілець? Давайте подивимося. І що воно означає? Що це таке? Він вам скоро це розкриє. Вам кажуть, що буде все настільки швидко розвиватися, що навіть він не очікував тієї швидкості в цих стосунках. І ти, напевно, якоюсь частиною за себе відчуваєш це. Ти просто шкірою це відчуваєш. Що саме так воно і є. Окей. Глобальні істинні почуття. Він так дивно розказав. Добре, давайте подивимося взагалі думки про вас тоді. Думки про вас. Думки. Дві дуже сильні особистості. Це він, це ви. Він вважає, що в твоєму житті, скоріш за все, були якісь моменти в житті, коли ти мала справу з чоловіком, напевно, не дуже правильним для тебе. Ось. І ти з цього, вийшовши з якихось стосунків, напевно, стала ще сильнішою. Це він просто бачить в тобі. Він бачить також, якщо не про чоловіків йдеться мова, то просто про життя, що життя тебе зробило сильнішою, більш міцною. Але тут іще мова про те, що він дуже сильно енергетично і інтимно так тебе відчуває. І дуже сильно саме думки його спрямовані на це. Тобто він думає про тебе як про об'єкт бажань. Окей. Коли ти думаєш про неї, дивишся на неї, взагалі, що то за думки? Що то за думки? Бачите, пустий. Поки що він пустий. Це ті думки, коли я хочу до неї прийти, але нема з чим. Оце. Коли він хоче не просто проявитися, а знайти якийсь привід для прояви. Але не можу. Я зараз пустий. Не можу, каже. Нема з чим. Нема з чим. Можливо, там дійсно проблеми з роботою і взагалі інші якісь проблеми, які йому не дають рухатися. Ні в стосунках, ніде. Зовсім ніде. Тут іще така ситуація, коли він себе може довести до якоїсь хвороби. А тут дійсно наче на хворобу схоже. Хвороба дивна. Це щось таке типу... все зрозуміло. Він, можливо, зараз або тут прив'язка до
певних речовин, які викликають галюциногени. Отлично. Тут просто аж, це максимум, звичайно, або алкоголь, або куріння. Так. Окей, давайте ще подивимося. Чи хоче взагалі він з вами зустрітися, якщо б у нього все було б добре? Чи хотів би він зустрітися? Тобто бачимо, що купа проблем, тому буде кривити душею і не проявлятися. А давайте подивимося, чи хотів би взагалі зустрітися з вами. Ну так, він так і каже, що в такому стані, як він зараз, ні. Ні, не хотів би. Але якщо він на коні, то тоді да. Бачите, в нього знову якісь ці, я не хочу сказати галюцинацію, але все рівно він десь в мріях хотів би з вами бути. Мені здається, що саме зараз я дивлюся на чоловіка, який, можливо, або випиває, або курить. Дуже дивні такі перепади. Якщо ти хочеш з нею зустрітися, як ти будеш вирішувати цю проблему? Що ти не можеш? Як ти вирішиш цю проблему? Давайте його правильно спрямовувати на те, що стану багатшим. Дівчата, якщо тут проблема в тому, що немає копійки, він буде вирішувати цю проблему. Він хотів би вирішувати. Він чи назбирає гроші, чи позичить, так? Далі. Якщо ти з ним говорила якщо це не стосується грошової тематики, можливо так, але ти говорила про фундаментальність у стосунках. Він хоче цього, він хоче більш кріпких стосунків, можливо, або базу якусь на цих стосунків. Хотів би, і він до цього прагне. Якщо буде готовий. Але тут складніше. З першим варіантом більш світліша ситуація, тому що чоловіку, можливо заробити. А якщо в нього в голові ще немає тієї картинки, що я хочу з нею точно, то тоді складно. Стабільні стосунки, то тоді складно. Що ти будеш робити, щоб до неї якомога ближче прийти, проявитися? Що ти будеш робити? Слухайте, тут така взагалі важка ситуація, я бачу. Тут просто щось схоже на те, що тебе присипало сміттям, кучею такою здоровенною, і ти не можеш з неї виповзти. Просто у нього таке бачення ситуації. Все вже накрило, все і так. Якщо я навіть буду там стукати в двері, то вона не відчинить. В якій я прийду, що вона скаже, і нема з чим прийти. Тобто там уже стільки думок накрило на нього, що я навіть його з-під цього завалу не бачу. Показався, дивіться, я прям знала, що я його викличу. Показався. Каже, не треба на мене таке казати. Я ось він такий хороший, я знаю, куди йду. Там десь у смітнику своєму. Ну що, нехай вибачить уже, що я так сарказм такий. Так, добре. Давайте тепер проявляти його. Як ти проявишся? А як я, каже, проявлюся? Я взагалі її боюся. Вона з мечем стоїть. Як ти проявишся? Вона візьме мене за шкірки і викине? Як ти проявишся? Нехай заспокоїться. Я як зроблю всі свої справи, тоді, можливо, проявлюсь. Тут буде, якщо ще брати таку інформацію, то тут, якщо прояв буде, а він можливий за умови, якщо буде якийсь натяк на минуле, щось в його голові, типу дежавю якогось сплине. А як його зробити? Це якесь нагадування начебто про тебе, а щоб якесь нагадування про тебе. Це якщо ви давно там не спілкувалися, десь зовсім пропав, тому що тут така сама ситуація. Ось, то він буде проявлятися, але проявлятися на таких енергіях, начебто нахабних енергіях.
Окей. Це як нове кохання. Про що ти хочеш їй сказати? Про що ти хочеш їй сказати? Про що? Я хочу з нею бути парою. Це він хоче сказати. Я люблю її і сумую за нею. А все, що мені не дає це їй сказати, і проявити, і навіть тобі показати, це він мені каже, це те, що я дійсно в скрутному стані. Дуже скрутне становище. Я не знаю, як кохати в такому становищі. Він каже, що якщо я чоловік, то я не можу кохати жінку в такому становищі. Я просто собі не дозволяю цього. Ось так. Хоча, дивіться, він кохає. Що ти хочеш їй ще сказати? Вона приваблива жінка, і я дуже хочу бути з нею. Так, я просто тут не сама, але в темі. Так. Він хоче сказати, що завдяки тому, що я бачу тебе в своєму житті, я вирулю, я вийду із свого скрутного становища. Так, мене є ще, що тримає. За минуле мене дійсно тримає ще. Але я знаю і вірю, що доля поверне так. І я надіюся, я хочу, щоб так було, щоб я був з тобою. Щоб так склалося, щоб я був з тобою. Від тебе багато чого залежить. Багато чого. Ти надія на те, що я можу вийти з цього скрутного становища. Ось така тут ситуація, така історія, дівчата, мої дорогенькі. Тобто, дивіться, тут я бачу такий негативний ракурс показали нам, але у кожного ситуація, можливо, різна. Так? І тому тут не є сигніфікацією чоловіка, який зовсім там нікчемний, ні. Але тут дійсно якась така картинка вийшла, що він саме цьому, це є причиною, що він не може нормально проявлятися до тебе. Розумієш? Саме ця картинка не може його проявити до тебе. Але він каже, я хочу бути і коханим, і тим, хто кохає. Тут він каже про те, що ти найголовніша, ти на першому місці. Це на будь-який випадок, будь-який випадок. Або якщо ви тільки познайомилися, і він десь пропав, так, то він каже, що я тебе виділив серед інших жінок. А якщо ви взагалі давно, або просто чоловік якийсь пішов, то все рівно ти найголовніша жінка в його житті залишаєшся. Тобі порада. Порада. Ну, дивись, пара вийшла. Тобі порада, що тут може бути пара. Дивись, тобі порада. Кохання, тобі порада. Ти кохана жінка будеш тут. Тут потрібен якийсь час. Але тут такий дивний час, це не йому потрібно давати час на словах. Розумієш? Тому що не буде тоді діла, а чоловік буде завжди відтягувати щось, робити своє, але не те, що потрібно вам, розумієте? Тут саме іти своїм життям і десь там мати на увазі, що є чоловік, який можливо, а тут дійсно неможливо, а так і є, але ж ти просто як? Щоб знати точно так, то треба прожити. Ось. Ти сама собі просто кажеш про те, що я хочу жити своїм життям, і хай сам собі до мене підтягується. Розумієш, про що я? Тоді він підтягнеться. А якщо ти кажеш, я чекаю тебе і дивишся на нього, то тоді він, бачиш що, вісімка. Це замкнене коло якесь. Це повторення йде пройденого матеріалу. Тут щось про нове життя кажуть, нове життя саме. І ти можеш йому дарувати це нове життя.
І ще енергетика пентаклевої людини. Або це він, тому що він тут одразу вийшов якихось таких, я хочу бути для неї тим, хто підтримує її, я хочу дати їй більше, так? Тобто така фундаментальність проглядалася. То тут все рівно кажуть про те, що буде чоловік, якого ти хочеш. Або з цього, або з іншого, так? Тобі вищі сили зліплять того, кого ти хочеш. Нехай тільки чоловіки, дорогі мої, не ображайтеся на це, але тут так просто говорять карти. Все, і крапка, кажуть. Тут крапка. Тут і ще тобі кажуть, тобі потрібен якийсь захист. Якщо ти не відчуваєш від чоловіка саме таку опору, захист, то тоді тобі потрібно поставити крапку і просто жити своїм життям, навіщо тобі когось тягнути, якщо там не дають опору. То треба закривати цю тему. Тільки тоді буде рух. З кризи, розумієш, п'ятірка, з кризи тільки йде лікування хвороби. Коли є якийсь пік, біль. Все, чекайте, шістка. Ви зустрінетеся, буде розмова про те, що і як вам далі робити в цих стосунках. Чи йти разом, чи піти один від одного. Це вже ви будете вирішувати. Тому зустріч, нехай буде і буде вона. Все, мої дорогенькі. Я думаю, що кому потрібно, воно притягнулося. Або запустився якийсь процес притягування того, який потрібен в вашому житті. Якщо потрібно з цим переговорити, переговоріть, поставте всі потрібні крапки, де потрібно, так, і коми, де потрібно, тобто роботи над помилками і так далі, якщо потрібно. Якщо ні, нехай притягнеться той, хто потрібен, а тут вже, можливо, для когось і крапка. Ось так. Тому що тут є пара для тебе в цій, в цьому просторі, в цьому середовищі, в цьому всесвіті є для тебе пара. Дуже достойна пара. Чоловік, який тебе буде просто на ручках носити. Ось так. Все, мої дорогенькі. Дякую наразі за те, що передивилися відео. Дякую за лайки, за коментарі, за все, що робите в бік мого каналу. Дякую за фінансову підтримку, за це взагалі окрема подяка, тому що я бачу, наскільки цінна все-таки інформація, в якийсь момент вам була потрібна і ви її отримали. Дякую. І хочу побажати, щоб Всесвіт вам повернув в рази більше, ніж ви вкладаєте. Так і буде. Буду з вами прощатися. Переходьте на інші мої канали, там вас чекаю, там для вас є відео. До побачення. Па-па.